Це лабораторія із забору крові та її компонентів в обласному центрі крові. Володимир Литвиненко здає кров у сьоме. Сьогодні прийшов сюди з дружиною, аби допомогти травмованим дітям. Діти хотіли людям зробити добре, потішити людей вертепом, колядою. І таке сталося. І ми сьогодні, нас привело це сюди, щоб допомогти дітям, хоч як можемо, хоч своєю кров'ю. Маю на меті бути донором. Сьогодні зробив навіть посвідчення і дружину сьогодні привів. Ми сьогодні цією сім'єю прийшли. Ми одне другому маємо допомагати. Віктор Данилків прийшов до центру крові на прохання свого товариша. Розповідає, тут дізнався, що кров потрібна травмованим дітям. Почув, що сталася така біда в селі Угрині, і вирішив поділитися ще своєю кров'ю, щоб допомогти дітям, які попали в таке нещастя, оскільки маю своїх дітей і розумію біль батьків. За словами завідувачки відділу заготівлі крові Віри Монастирської, аби здати кров для дітей, які травмувалися під час вибуху газу в Угринові, до обласного центру крові за три дні звернулися 27 осіб. Тернополяни здали з 8 січня по сьогоднішній день 11 літрів крові. Це приблизно було 27 донорів за цей час для постраждалих діток. На сьогоднішній день це було 5 донорів. Заступник головного лікаря обласної дитячої лікарні Володимир Білинський розповідає. Ми зараз забезпечені на даний момент препаратами крові. Достатньої але кількості. Так, але все одно треба, щоб люди допомагали, здавали кров. Діти зараз, стан їх стабільний, важкий. Двоє дітей знаходяться далі в реанімаційному відділенні і шостеро дітей тут. Кожен день практично, як дивимося по стану, і робляться перев'язки, діти пропускаються джобаційну, там робиться некректомія, навіть пересадка шкіри і так далі. Діти потребують довгого лікування. Це палата номер 6 у хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні. Одного з травмованих Павла Курбу щойно привезли з перев'язки. Хлопець каже, почувається краще. Розповідає, одужувати допомагає підтримка небайдужих людей. Гості, родичі приходять, друзі трохи приходили. Приходив, звертав, діти нам співали, вірші розказували. Багато з фонду приходило людей, допомагало нам. Чим могло. Навіть прості люди, яких ми не знали, навіть допомагають нам. Їм така дяка треба, навіть не знаю, як вимовити. Ми дуже вдячні, як сам перед лікарям і волонтерам, всім благодійникам, які допомагають медикаментами, і тим людям, які теж зовсім чужі люди приходять, допомагають. Попереду в нас довге тривале ще лікування, плюс реабілітація. Ми дуже просимо людей, які мають можливість допомогти нашим дітям фінансово. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.